Всім привіт, з вами Микола. Розкажу вам про ІО ігри. То, що саме, які я грав ігри. Почнемо з знайомства гри, саме перше. Восьме місце. Slither.io. Бачимо, що безпечно, ну це старе. Записую як чай і починаю грати. Саме на перше грав то, що грав його ігру, то з Лазаріус. Саме на дальше тут швидкість. І так можна і програти. Саме тут є елементарніше, то якщо прискоритись, то є тільки прискорення і повзання просте. Все, тут більше ніц нема. Якщо повзати, ну якщо крутитись, то буде мало грати. Ну якщо прискоритись, буде і так само крутитись, буде велике грати. Тут такий прикол є. Тут є один прикол. Тут є такі нюанси гри. Граєш спокійно, граєш. Без тормозів не обійтись. Ну ви зрозуміли. Переходимо до наступної гри. Сьоме місце. Warmax.io. З цією грою. Warmax. Друга гра, то що я здивився, це ІО гра, називається Warmax. Warmax це інша гра, стратегія тут інша. Тут звичайно крутися, але якщо так, тут вже по-іншому. Тому що тут є не тільки звичайне прискорення, тут є здібності. Зупинитись, то що ви не побачили, що їхати не туди. Здібність прохити грабака на спіс. Призначена це здібність, якщо червяк кружив вас навколо. Іменно тільки в таких випадках використовується здібність. Ну там вже... Google можна використовувати і синхронізувати. Якщо маєш і... Або, то тільки мобільна версія. В сайті ДПК більш елементарніше. То, що застигло з цією його грою. Саме лайтове і лементарне. Ну, коротше, розважуємо з гри. Шосте місце. Territorial.io. Гра теж подобається часом, обновлялася, змінялася. Ну тут можна її побачити статистику онлайн. Тут дійсно можна побачити. У самому початку було досить мало ігроків. Якщо ще зайти, там ще мало ігроків. Саме найперша кількість, то ви бачите на екрані. І почав грати гру. Давай звідси почнемо. І поставимо свою державу. Наприклад, тут. Чому б і ні? Я точно забув колір поміняти. Колір.
Добре, почнемо тут грати. Будемо за кримчан, наприклад. Розпочнемо в Криму. ІО має свою стратегію. Воювати, бити з перемір'я, якась ояд. І можна отак брати, захоплювати території по чуть-чуть. Куповуємо так територію. Така стратегія гри. Розроби, аби побільше захопити ті території. І тепер чекаємо. О, можна оце захопити, це теж можна попробувати купувати. Вибираю всі прапори. Вибираємо ще. І ще емодзі. Максимальна емодзі. Не знаю, може цього вистачити. І почнемо грати за державність. Стій, я що забув додати. Дальше. Одну деталь. Все так ліпше буде. Ні, значить мене не пропустили. Нехай буде отак. Все. І тепер можна почати. О, то вже цікавенька гра. Подумуватись на смерть. От та стратегія мені вже досить цікава. Став прапор своєї любимої держави. Збираємо територію по чуть-чуть. Саме готова стратегія. Ну, якщо виграти з територіями, то закінчення гри буде. Ну, ви це все бачите. Ну, ще територію можна взяти. Чому би і ні? Нічого собі. Все, мене вже по-любому вбили. Це вже програш. Розпочнемо з окупанту. О, це Америка. Клас. Почнемо тут грати. І давай цьому на острові. О, так ліпше буде. Ще плюс пропро. Відправлено до передопустої території. Тепер можна почати. Ту територію оберемо собі. О, ти серйозно? Я тут заїздить, воно закумує грою територія.io, то проскори швидко. Щоб не затягувати вас до довго. П'яте місце. Звається Mobi.io. Mobi.io зараз виглядає по-іншому. Ну, якщо ви побачите на картинці, воно виглядало зовсім по-іншому. Це виглядало досить просто. А зараз гра напічкана багато об'єднаних текстур. Зокрема, можна виділити одну деталь. Текстури трави тепер їсть оперативку. Наскільки гра їсть оперативку? Напевно, вони виправили цей баг споживання оперативки. В дужках сумніваюсь. Ще плюс, не можна навіть вибрати усі серваки. Розробники, все це ви
ламаєте в грі Іо. Іменно така трава, текстура їсть. Саме початок коментарний, там взагалі не брав, немає, я тільки логотип. Саме найперше знімаю. Тут можна дійти аж до останнього моба. Бачите, чому тут така стратегія? А ще не можу увійти в Google аккаунт. Його теж успів поламати. Чуть-чуть і далі дізнаєтеся. Гра ось так раніше виглядала. Зараз його оновлюють текстури. Ви бачите старий геймплей mope.io. Я взяв у одного ютубера, бо іншого виходу не було. Я ще геймплей не записував. А ще додали Apple аккаунт, коли вони оновлюють гру. А ще під час оновлення гри поламали вхід Google аккаунта. А тепер ви знаєте, як гра раніше виглядала. Тут можна розвиватися, вбивати. Зокрема, є PvP-арена віртуальна. Тут навіть коїни можна получати, іменно коли ви увійдете в обліковий запис свій. Тут є, зокрема, скінчики, які ви хочете купити за коїни. Іменно за коїни. Шкода, що не додали Microsoft аккаунт під час розробки. Спойлер, тут я зміг увійти аккаунт. Тепер ви знаєте, як виглядає ця гра. Що можна сказати, що мені з певності сподобалася гра. No. Четверте місце. Agari.io. Agari.io, хто знає, той грав цю гру. Тут навіть реклама багато напічкано, аж цих три. Ще мені вдалося рекламу цензурити. Входжу в Google аккаунт по класиці. Microsoft аккаунт здебільшого в іграх нема. Тут є скини, навіть тут можна купити за віртуальну валюту. Зверніть увагу на рекламу, яка вилетіла. Це зробив Microsoft Edge. Причина це забагатоважила реклама, бо Microsoft Edge вилучив рекламу, яка забагатоважила. Не знаю, де дивилася компанія Google, яке довела до видалення. Може колись Google переглянув умови реклами та встановить обмеження реклами на завантаження пам'яті. В Agari.io є дві механіки – ділитись та віддавати свою масу. Все, то тільки дві механіки. Є чотири режими – FFA, Battle Royale, Teams, Experiments. А тепер Agari.io ви вже про цю гру знаєте.
переходимо. Третє місце. evolars.io. Переходимо до наступної гри, ви вже по назві зрозуміли. evolars.io. З цією грою вже знайомий, мені ця гра подобається. Кому ігри цікавить, то лише ссылка в описі на IO ігри. Ця кнопка офлайн призначена для мобільних версіях, якщо у вас стоїть застосунок evovars.io. Якщо у вас немає ні Wi-Fi, ні мобільного інтернету, якщо ви так сильно хочете грати evovars.io, вибирайте, проходите в режим офлайн і граєте та насолоджуєтесь грою. Почнемо з режиму «Кожен сам за себе». Ну окей, мене вбили. Є час гри наверху посередині, але забув скрити панель браузерного вікна. Верхнього. Ну, наверху є година до закінчення гри. Якщо час закінчиться гри, я отримую призи. Тут вирішив зробити коски, щоб ви зрозуміли, про що йдеться. Переходжу. Тебе теж вбили. Мені... Ох, зразу спалився біля ядра. А звісно ж він мене вбив. Нічого нового. О, не встиг. За закінчення гри. Ага, підійде. Сміливіше. О, закінчилось. Не встиг. Окей, отримав один подарунок. Ну, тут ви зрозуміли цю гру. Відкривати. О, 9 у мене було. Нічого собі. Окей. На цьому вже можна її закінчити на фані ноті. Друге місце. Deep.io. Я при вході гри бачив кавчу. Пройти кавчу це було без проблем. То, що пройшов зараз кавчу, перед нами вже гра Deep.io. Тут я вирішив записати відео без звука. Тут я зрозумів, коли на фоні будуть якісь звуки. Зокрема, десь я пояснюю, скажу, або просто десь не знатиму десь сказати. Ну, коли щось буду говорити, на фоні буде якісь звуки. Ну, а про монтажі я зрозумів. Тут не треба було записати зразу мій голос. При монтажі міг сам додати на цей раз записував звук з гри. Я вже зрозумів, що в останніх ігор двох нема звуків. Тільки деяких ігор був звук. Так, я про монтажі записував свій голос, коли я монтажу відео. Тут в грі можна стріляти, прокачуватись, навіть можна міняти пушку при кожному хапанні рівня конкретного. Є такий режим, як кожен сам за себе, командний біг на двоїх, командний біг на чотирьох, є навіть лабіринт і сандбокс. То я згадав, що це ще й командний бій проти великого, проти
там того великого танка. Останнє місце. Сьогодні. Тики-тики.io. Аби тики-тики.io получати очки, то треба їсти землю. Так, а щоб очки заробити, то треба бурити землю. Тут так своя стратегія гри. Бурити землю. А тепер про механіку. Аби прискоритися, то треба тримати ліву кнопку мишки. Зверніть увагу на шкалу здоров'я. Якщо ви хочете прискорити генерацію здоров'я, ви можете прижати вправо кнопку мишки. Зверніть увагу на здоров'я. Якщо хочемо прискоритися, шкала здоров'я віднімається. Якщо хочемо відновити здоров'я, ми сповільнюємося. Ну, якщо ніц не робити, воно само поступово здоров'я відновлюється. Переходимо до ігрових рут. Є різних. Є таке, що дають користі рути, а є таке, що дають взагалі некорисне. Якщо хто хоче подивитись на зображення, то можете поставити відео на паузу і розглянути, що можуть давати. А ми просипаємо до що робить руди. Є позитивні і непозитивні руди. Розпочнемо з позитивних. Почнемо з звичайної землі. На картах що тільки ви можете набрати мазу, це є частина шахти, то що ви розвиваєтесь. Нічого унікального нема. А то що роти, це зараз ми перейдемо до роти. Біла руда дає додаткове здоров'я. Ну, якщо збирати цю руду, буде додаткова шкала здоров'я, воно буде звичайно біле, а зелене буде не чіпнуто. Ну, якщо два рази землю звичайно їсти, то часом бонус почне біла шкала пропадати, доки воно не зникне. І то буде знову їсти так по циклу, аби зміли, воно недовговічне. Це такий варіант, якщо по рівновазі він розмір або що більше, а у вас буде зукове здоров'я. Друга полоска. Тепер розкажу про роду, яке дає більше маси. Рода це синього кольору, яке не так часто, що як біла, але можна іще набирати масу чи не двічі рази. Більше не бираєш, ніж від землі. А тепер поговоримо про рожеву руду. Рожева руда дає бонус збільшує дистанцію. А збільшує дистанцію тільки на декілька хвилин, що воно поступово зменшується, скорочується до початкового стану того, що було. Рожева руда досить рідкісна. Його не так часто можна зустріти. Взагалі рідко можна зустріти тільки мох, якщо випадково наткнетися. А тепер про зелену руду. Руда дає 5 разів більше маси, ніж синя руда. І його ще чуть рідкісне можна знайти. Ніж фіолетово можна рідко знайти те, що говорив, але зелено теж рідко знаходиться. І з деякими іншими рудами теж. А тепер про лаву. Лава віднімає здоров'я. І це заїник корисно, ну якщо там знаходиться Європа, то давало ліпше заїсти, інакше може і вбити. Європа поблизу, а лава досить часто спавниться.
А ще є, що на карті розтягається. До речі, лави не є такими рідкісними. Можна досить часто зустріти або спотикатись. А тепер про чорну руду. Чорна руда є як камінь, що довго бореться, що проборувати руду, то досить довго, повільно. І так само використовується на карті лабіринт. Тож використовується частина геймплею. Його не так просто пройти через кам'яну руду. Його треба досить довго пробувати, і так можна назвати, довго затримує. Про каміння далі не говорити, можна перейти до останньої руди. А тепер скажу про останню руду жовту. Жовта руда дає гроші та дає і ще й рости. Майже те саме подібне, як зелена, між там синім і зеленим родою. Гроші можна далі і отримати. Ну якщо шопі подивитись, то можна майже що-небудь купити. А тепер переходимо до режиму. FFA DDM TAG BR MAZE або MAZ. Чи як правильно читається. Maze. А ще один одного вбивають залежно від шкали життя. До речі, я записував геймплей з одного режиму, то кожен сам за себе, коли я набирав найбільшу масу. Я вже показав всі його ігри, які я грав. На ці всі ігри є в описі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Пишіть коментарі. Навіть пишіть, які його ігри грали. Я з вами прощаюсь. Па-па.